Вітаю всіх, хто шанує спорт. В прямому ефірі ювілейний 10-й випуск програми «Тайм-аут». І сьогодні тема нашої розмови – легка атлетика. Як розпочали цей рік представники Запорізької королеви спорту, чим займаються під час карантину і які плани мають на найближчий час, розповість за кілька хвилин віце-президент Федерації легкої атлетики Запорізької області Володимир Анатолійович Самоленко. Добрий вечір, Володимир. Добрий вечір. Але перш ніж розпочати розмову, пропоную подивитися, де і як тренуються запорізькі легкоатлети під час карантину. Краща легкоатлетка Запорізької області за результатами минулого сезону. Чемпіонка Всесвітньої універсіади, фіналістка чемпіонатів світу та Європи Катерина Климюк. Під час карантину перебуває в своєму рідному місті Рівному. Дівчині пощастило жити поруч з лісом. Саме він і став спортивним майданчиком для Катерини. Крім того, легкоатлетка проявляє винахідливість, використовуючи в якості тренажерів та для силової підготовки підручні засоби. А от у вільний від тренування час спортсменка випробовує себе в ролі блогера і з радістю куховарить. Найбільше я люблю готувати десерти, якусь випічку або декілька разів пробувала пекти торти. Не скажу, що все виходить ідеально. Але я стараюся думати як кухар, а головне – готувати як кухар. Ще одна вихованка заслуженого тренера України Костянтина Рурика, Анастасія Ремінь, також працює в дистанційному режимі зі своїм наставником. Срібна призерка чемпіонатів Європи з бігу на 800 метрів виконує вправи за планами, які їй дає тренер, та надсилає йому відеозвіт виконаних робіт. Допомагає у тренувальному процесі чоловік Олексій, у колишньому теж професійний легкоатлет, а нині – тренер. Зараз я знаходжуся в місті Дніпро, де проживає вся моя сім'я. І це, напевно, перший раз за всю історію моєї спортивної кар'єри, що я знаходжуся вдома, а не на тренувальних зборах. Звісно, я трішки засмучена, адже хотілося цей час використати продуктивно і займатися разом з тренером. Звісно, хотілося цього року поїхати на чемпіонат Європи, але так склалися обставини, тому їх треба просто прийняти. І я думаю, що в нас ще буде цього року можливість перевірити все те, що ми не тренували, хоча б на національній першості. Також не в Запоріжжі перебуває під час карантину рекордсменка України з метання спису Анна Гацько. Дівчина продовжує підготовку у Броварах, куди кілька років тому переїхала, аби тренуватися у В'ячеслава Римка. Анна використовує для своїх тренувань місцевий парк і радіє, що нарешті легкоатлетам дозволили працювати на свіжому повітрі. По недавньому приказу Кабінету міністрів прийнято рішення, що спортсмени збірної команди України можуть виконувати свої тренування на відкритому повітрі. Тому домашні умови ми замінили на парк. Працюємо далі, не зупиняємося. Так само тішиться з можливості нарешті працювати на відкритому повітрі ще одна титулована запорізька легкоатлетка – володарка повного комплекту нагород чемпіонатів Європи Анастасія Бризгіна. Ця спортсменка наразі тренується у столиці. Продовжую свою підготовку, не дивлячись на усі відмінені міжнародні та комерційні старти. Дякую за можливість тренуватися на свіжому повітрі, на стадіоні. У такий нелегкий час, коли ми не знаємо, що робити далі і до чого тренуватися, все ж таки, як професіонали, ми підтримуємо себе у формі і помаленьку трошки тримаємо себе у тонусі. Як бачимо, попри екстремальні та неординарні обставини, запорізькі легкоатлети проявляють справжній чемпіонський характер. І попри все, продовжують підготовку з мріями про наступний 2021 Олімпійський рік. Отже, гість в студії – віце-президент Федерації легкої атлетики Запорізької області Володимир Анатолійович Самоленко. І ви також можете поставити йому питання за номерами месенджерів, які бачите на своїх екранах. Володимир Анатолійович, послаблення карантину, які новини принесло легкоатлетам? Хтось ще отримав дозвіл тренуватися, окрім збірних команд? Ну, то, що сказала Аня, то, що сказала Настя, да, це є. Вони тренуються і мають право, основний состав збірної команди України мають право тренуватися вже на вулиці. Ну і з тим останнім послабленням, яке вже недавно, з 11 мая, мають всі категорії спортсменів, ну, тільки парки, лісопосадочки, так вот такі стадіони ще закриті. І всі наші, бачили і Аня Гацько, бачили і Настя Ремінь, вони всі
в полевых условиях, но не сдаются. Я знаю, что подготовка идет, и все надеются на то, что сезон все-таки как можно быстрее откроется, хотя еще не так все ясно, не так все просто. Тобто тепер атлети молодших вікових категорій теж зможуть вийти на свіже повітря і десь в парках продовжити підготовку? Такого ще розрішення, як відкритого, нету, але, судя по тому, що написав Міністерство молоді та спорту, там є роз'яснення, написано «всі верстви населення». Я вважаю, що це теж ми підходимо під цю категорію, хто може займатися на відкритому воздухі. Але я знаю, що з 22-го вже є, там на 2-й буде, мабуть, етап послаблення карантину, або 3-й, там вже можуть заробити повністю всі спортивні школи, секції. Як справляються під час карантину дитячі школи, дитячі тренери? От ви очолюєте з Дюшор Металург також з легкої атлетики. Як вони працювали? Ну, всі працюють в єдиному, скажімо, то, що зараз можна. Це дистанційна задача завдань. Діти відповідають, як от школьники завдання показують. У нас же просто зараз же все, комунікації хороші, можна відео. Телевидение, вот у нас какие хорошие, какие качества открываются новые сейчас у наших спортсменов, и той же Кати Клемюк, и Вероники Крамаренко, и я думаю, что всех, и Виктория Радникова, всех они открываются. Я думаю, что мы можем и сможем. И, ну, вы помните, или там вы давали тоже анонсики, мы провели открытое первенство по легкой атлетике, но написали с прыжков с места, с дыма дома. Но это сейчас актуально, наверное, сейчас уже менее актуально, но тогда это было актуально, и довольно много откликнулось. Это детки 2002 и младше, до 2012 года. Было много участников, было даже, были виды, которые не связаны с легкой атлетикой. Это были борцы, это были спортивные танцы, это был даже город Черкасы. То есть это много было желающих. И я думаю, что после окончания карантина мы итоги уже подвели, но награды надо всем вручить. Это грамоты, медали, это будет все вручено. А це були перші в історії легкої атлетики Запоріжжя віртуальні такі змагання. Розкажіть, як вони відбувалися? Як ви отримували ці відео? Як... Знаєте, ну все, що нове, воно, як-то кажеться, ну, тяжело. Значить, оказується, не так-то і складно було це організувати. Надо була ініціатива. Ініціатива – це у нас тренер Віталій Вікторович Борисенко з жіною Ольгою Івановною Борисенко. Вони предложили, ми за це ухватились. Тобто, це нове щось. Попробували так, тим більше проводила нас же Федерация не такое, а дистанционно проводили прыжки в воду Закарпатье, прыжки в длину. Закарпатская федерация, они там были взрослые, они международные провели там небольшие. Ну, мы попробовали, составили регламент соревнований, правила, как проводить, видеосъемочка, все четко, это рулеточка. И были многие споры, много было ажиотажа, но много участников. Я думаю, что дети довольны. А як результати? Видно, що діти довго сиділи вдома, не тренувались нормально? Видно, видно. Вони соскучились за всім. Наші навіть участвували ті, які вчаться в Києві, які вчаться в Харкові. Наші дітки, наші школьні, вони були закінчені в цьому році, вчаться в городах, вони з удовольствием. Це, ну, видно. Зато багато поприходило нових, які не займалися. Це теж радує. Я думаю, що всі соскучились вже по свіжому воздуху, по нормальній роботі, як і тренера, як і так само і діти. Я думаю, що как только будет возможность это все объединить или как-то, скажем, проводить уже открыто, мы это будем пользоваться. Этим возможностью будем пользоваться. Я знаю, ви постійно на зв'язку з Національною федерацією легкої атлетики. Що кажуть, коли, ймовірно, відновляться змагання національні? Федерація легкої атлетики дуже хороше, вони роблять діло. Я вважаю, що це от ці відеоконференції, які проходять, вони ж не тільки там з президентами або віце-президентами територіальних організацій. Вони проводять з тренерами, вони проводять маркетинг, вони проводять психологічні тренінги. Любий спортсмен, який там є ссылка, можна, пожалуйста, це робити. Я знаю, що і сьогодні была такая конференция с президентом Федерации Игорем Евгеньевичем Гоцулом. Выступал старший главный тренер и Вячеслав Тертышник выступал. Рассказывали, как это хотят, как это будет. Но планы хорошие. Все зависит от выхода с карантина. Но планы стоят на август месяц объединить, провести все наши национальные соревнования всех возрастов. Потому август, если все будет нормально, откроют транспорт, откроют стадион. Я думаю, что мы проведем это города Луцкого, Ивано-Франковска, но там все возрастные категории. Я думаю, что это хорошее. И детей будет тоже, ну, показать себя уже. Все же засиделись. Кто-то не успел зимой даже стартануть, потому что готовились к Олимпийским играм, пропускали зиму. Многие готовились. У нас же в этом году очень большой календарь всех соревнований, юношеских, юниорских и взрослых. И нашим спортсменам пришлось их пропустить.
А на вашу думку, як такий великий перерва така позначиться на формі спортсменів, що ми побачимо? Я думаю, що ті, хто професіональні, це взрослі спортсмени, ті ж ви бачите, і сюжети хороші, вони не бросають. Да? Там, може, не можна повну силу, оно, може, зараз і не треба. Середнє звіно теж, юніори на зв'язі з усім. І барабанов Нікіта працює, і працює Андрій Василь, і працює другі, і Бобровник, Аня, ті, які показали себе зимою. Вони працюють в тому режимі, в якому це можна. Сложнее немножко с детками маленькими, но что там родители, вы понимаете, что не каждый родитель там разрешит дома делать все, что она захочет или он захочет. Да, да. Так что тут были сложности, но и много звонков, много. Мы же общаемся, мы же в телефонном режиме постоянно, что со старшими спортсменами, взрослыми, так и с теми, которые доступны нам, ну, скажем, в средний, ну, младший возраст. Спортсмены, юниоры, юноши, старшие, вот это наши, мы постоянно на связи. С тренерами мы знаем, что они делают сегодня, что они делают завтра, будут планы. Вернулись к старым добрым план-конспектам, которые были еще давным-давно. Ну вот сейчас все, новые правила, новые, надо делать. А якщо на серпень будуть національні змагання, то шукатимете можливість напередодні провести якісь обласні, міські, так? Ну, наскільки я знаю, що з 22 мая, це третій, там, четвертий етап, нас розрішають проведення соревнований. Але поки там не більше 50 чоловік, і більше це буде казатися ігрових видів спорту. Отмінять щось, не отмінять. Ну, я скажу, що багато, це я з тренерами і зі спортсменами спілкуюсь, ну, соскучили настільки, що готові провести хоч сьогодні. Знаєте, як от, ну, понятно, що треба придерживатися правил карантина, правил безопасности. Я думаю, что как только будет возможность и нам разрешат, обязательно мы это сделаем. Як, на вашу думку, перенесення Олімпійських ігор позначиться на шансах Запоріжжя виступити на іграх, на шансах на медалі? У нас команда относительно молодая, кандидати, які були на участь в Олімпійських іграх. Я думаю, що для кого-то это ще лишний год, щоб о себе заявити или подготовиться. Ну, с таким же радостью, скажем, Настя Ремень, на льду у меня столько еще возможностей, год еще есть возможность, чтобы я же не попадаю, чтобы я доказала, что я могу, хочу, ну, вернее, хочу и могу быть участником Олимпийских игр. Аня Гатько, ну, вы видели, все сюжеты, все они. Я думаю, что наши и ветераны спорта, можно так сказать, и Леша Касьянов, и Аня, я думаю, тоже будут готовиться, тем более они очень в этом году, зимний сезон прошли очень успешно, но я думаю, что у нас многие прошли успешно. Карантин из карантин и перенесение Олимпиады на 21 год, я не думаю, что кого-то сильно оно там, огорчило всех. Но подготовка будет вести все равно планомерно к 21 году. Надо только, чтобы оно состоялось, потому что уже дальше откладывать, наверное, уже многие не выдержат. У нас є запитання з інтернету. Ось питають, ми побачили в сюжеті, що всі спортсмени тренуються не в Запоріжжі. Чи пов'язано це з тим, що у Запоріжжі нема легкоатлетичного стадіону? Ні, не пов'язано. У нас є, де можна тренуватися, у нас великолепна зимня база. Ну, зараз на карантині, зрозуміло, що зараз все на карантині, всі стадіони. Просто в своє время здесь они. И кто не знает, когда не было карантина, все они тренировались в Запорожье. И Катя Клемёк тренировалась, и Настя Брызгина тренировалась. Приезжали и Лёша, и Аня Касьяна. Так что это... А они... Принадлежность у них такая. Мне родители живут в Ровно, она сама, она ровенская спортсменка. Ну, вернее, родилась в Ровно, но выступает за Запорожскую область. Так само и Настя Брызгина. Это не... Аня Гатько просто удобнее. Там есть все для метания. У нас немножко оно сложнее было, когда у нас был свой манеж, не было таких проблем. Ну, наверное, не было и карантина, там не было такой пандемии. Да. А сейчас она, я считаю, что подготовка идет, она контролируется и ими, и нами. Вопросы, они звонят, часто задают очень хорошие вопросы, на которые иногда нет ответа. Особенно там есть такие вопросы. Ну, время такое, которое все, что можем, мы выполняем, стараемся это делать. Ну, они с вами видели в сюжете, что все готовы в бой хоть сегодня. Уже соскучились, особенно за крупными соревнованиями. Они все же профессионалы. А давайте розповімо про зимову базу, яку довго дуже чекали, поки повернеться можливість тренуватися в манежі. Ось і як це стало можливим нарешті? Ну, був ремонт, да, в Спортлайф. Я вважаю, що умови дуже хороші і зробили все, що для легкої атлетики зробили компанія Спортлайф. Все практично, що треба, щоб зайти, тренуватися, умови там. Ну і без допомоги, скажімо, нашого президента Федерації легкої атлетики Запорізької області,
Михаила Юрьевича Букреева, я думаю, этот не состоялся бы такой, ну, такой праздник легкой атлетики. То есть большое ему спасибо, тоже нашел возможность, нашел контакт, нашел желание руководителя этой компании. И мы год практически, если не считать вот этого сейчас времени, мы находились в хороших условиях и тренировались в спортлайфе. Дякую, Володимир Анатолійович. А далі нам час змінити тему. І перед тим, як запросити до цієї студії наступну гостю програми, пропоную познайомитися з нею за допомогою сюжету. Хто вона, дівчина, яка провела блискучу переможну серію в цьому зимовому сезоні? Дивіться далі. Двадцятирічна спринтерка Вікторія Ратнікова родом з Одеси. Та кілька років тому легкоатлетка проміняла Чорноморське місто на Запоріжжя, аби займатися у Костянтина Михайловича та Олени Володимирівни Рураків. Виступаючи в залі Запорізької області, минулого року ця спортсменка тричі вигравала чемпіонат України на дистанції 100 метрів та стала чемпіонкою країни серед молоді на 200-метрівці. Також була 10-ю на командному чемпіонаті Європи на 100-метрівці і 9-ю у складі естафети 4 на 100 метрів та представляла країну на молодіжному чемпіонаті Європи. На Всесвітніх іграх військовослужбовців Вікторія зупинилася за крок від медалі, посівши 4-те місце в естафеті 4 на 100 метрів. Найуспішнішим за 2 роки роботи у Запоріжжі для Вікторії видався минулий зимовий сезон, в якому дівчина виборола 7 перемог на дистанції 60 метрів. Спринтерка виграла командний чемпіонат України та чемпіонат України у приміщенні серед дорослих та молоді. Всеукраїнські турніри, різдвяні старти та меморіал Батруха Юшка. Також була переможницею міжнародних турнірів у Польщі та Естонії. А вінцем сезону став зимовий чемпіонат України з легкої атлетики в Сумах. Вікторія Ратнікова не просто переконливо виграла національну першість. Продемонстрований нею результат 7,21 секунди дозволив спортсменці виконати норматив майстра спорту України міжнародного класу та посісти 2-е місце в європейському сезонному рейтингу. Отже, в нашій студії новоспечений майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Вікторія Ратнікова. Добрий вечір, Вікторія. Скажіть, будь ласка, як самі оціните свій такий блискучий, на мій погляд, зимовий сезон? Ну, я вже немного забула ті ощущення. Я дуже рада зимнім сезоном. Для мене це був такий перший, так можна сказати, прорив. Якби мене немного узнали вже в Європі. І в Україні я показала, що можу щось. А з чим пов'язуєш такий результат? З роботою, з великолепним тренером. Нарешті спрацювалися, так все пішло вже як? Так, перший рік у нас були такі непонятки від мене, тому що багато не розуміла. Що вимагають від тебе? Так, так. Да. А зараз просто... Как понимаю вас полуслова і працюємо хорошо. Ми з Володимиром Анатолійовичем казали, що нарешті почалися тренування в манежі. Як гадаєш, це теж позначилося на тому, що була база класна така зимова? Ну, звісно, да. Це, мабуть, теж процентів 60 від цього залежить. Манеж великолепний, я його дуже сильно люблю. І ми, виходить, на збори зимою не їздили. Всю зиму сидели в Запорожі і працювали тільки в манежі. Там всі умови для тренувань. За тих стартів, які ти провела в зимовому сезоні, 7 перемог, здається, було так. Яка для тебе була найважливіша? Ну, звісно, чемпіонат України. Да. Я, виходить, виграла і взрослий, і молодіжний, і время отличне просто. А розкажи, як біглося? Ти виконала норматив майстра спорту міжнародного класу на тих змаганнях? Я не сразу узнала своє время. Я, мабуть, через минут 20, тому що за нами сразу стартували мальчики, і время не сказали. Получається, я довго ждала, ко мені вже підходили дівчатки, поздравляли, я просила, щоб не говорили время. Я знала, що це швидше, ніж 30. Тому що по бігу чувствувала і взагалі, ну, сложилось все так хорошо. Ну, коли об'явили 21, я реально була в шокі. Я не ожидала такого. Я спочатку не вірила, потім піднялась к тренеру, він поздравив, сказав, да. Ну. Так, ми маємо запитання, але зараз подивимось, будь ласка. Так. Не бачу.
Кажуть, що є, але я його чогось не бачу. О, бачу. Так, чому вирішили переїхати з Одеси? Чим так притягнув саме запорізький тренер? Назвемо його ім'я Костянтин Михайлович Рурок. Ну, це лучший тренер в Україні. Я вважаю, що один із лучших тренерів в Європі. Тут більше нічого сказати. А як це відбулося? Він тебе запросив або ти до нього попросилася? Получилось, ну, я это так хорошо помню, меня позвала Кристина Олеговна Ромащук поговорить. Предложила, ну, сказала, что если хочешь, я могу поговорить, договориться. Я как раз тогда планировала переезжать с Киева, но не знала еще куда. И, ну, не знаю, я поговорила с Константином Михайловичем и решила, что все, я иду к нему. Потом со мной еще много говорили, кто, но я вот решила. Ты знала, что это за людина, кого он виховав на тот момент? Не знала. Потом узнала уже. А потом уже? Да. Я, получается, не знаю, какое-то такое доверие сразу появилось. И я, получается, выступила на юниорском чемпионате Украины, выиграла, и потом поехала в Минск. Там коммерция... Тоже старт был. После Минска я сразу, получается, приехала в Киев и на следующий день переехала в Запорожье 1 марта. Як тобі дався переїзд з курортної Одеси до промислового Запоріжжя? А это как-то так, не знаю, постепенно было, что даже не заметила. Як ти сьогодні почуваєшся в Запоріжжі, розкажи цікаво. Замечательно, я люблю этот город. Подобається? Да. Да. Розкажи, оцей карантин перервав твої такі епічні плани. Ти мріяла потрапити на чемпіонат світу зимовий, наскільки я знаю, так? Китаї. Да. Я мечтала, конечно, попасть на него, но честно, я не была расстроена из-за этого. Как бы я не думала, что это затянется с этим коронавирусом, так. Думала, что будет больше времени подготовиться на лето. Так как получилось, что летом тоже не выступим. Ну, не знаю, я не расстроилась насчет 2020 года, потому что у меня еще есть год, чтобы подготовиться, так как чемпионат мира перенесли на 2021 год, и я смогу подготовиться, я, получается, подрасту на год еще, и, может, как-то там проявлюсь как-то. Ну, мрія потрапити на Олімпіаду все ж таки у тебе є. Да, конечно, есть. Это, наверное, каждого спортсмена. На цю саме, на 2021 року ти хочеш потрапити на Олімпіаду. А як би тобі хотілося, в особистому чи в складі естафети? Ну, конечно, в собственном виде. Потому что, личный вид, это личный вид, это как бы твои заслуги, а эстафета, это как бы командный вид такой. Это тоже очень круто. Я помню свою первую эстафету, первый старт в Будгаше на чемпионате. Не так, цього року, минулого літа ти бігала, так? Да, 19-го. У меня, я так боялась, меня успокаивали девочки, говорили, что все будет хорошо, я боялась не догнать. Но когда уже был этот выстрел, и просто ноги несли, и как-то это даже незаметно было. А втратити палочку не боялась? Ну, насчет этого нет, мы работали, да, тренировались. Как бы я потерять ее не думала даже об этом. А от хто бігає естафету, кажуть, що різні відчуття, коли сам біжиш або коли біжиш разом з командою, якийсь інший адреналін підключається. Да, очень круто, да. Это получается, даже не могу передать адреналин этот. Трибуны, это получается последний вид соревнований и приходят, получается, все. Все спортсмены. Да, все спортсмены, люди, и трибуны просто гудят, и ты бежишь, и проводишь каждую спортсменку глазами и до последнего метра переживаешь. А давай пригадаємо ще літній сезон. Окрім цього чемпіонату, ти ще молодіжний чемпіонат Європи виступала, всесвітні ігри військовослужбовців виступала, да. Командний чемпіонат Європи, так? Да. Давай розповімо якісь про ці старти. Ну, за який? За чемпіонат. Що собі запам'яталося, мабуть? Кожен старт запам'ятався. Ну, на воєнному мені понравилося чи ні естафети, даже не знаю чим. Наверное, мы были сами, получается, без тренеров, там сами друг друга поддерживали, и, не знаю, было очень классно. Это было, по-моему, начало 10 вечера, уже полностью темно, свет, и тогда это очень запомнилось, очень круто было.
А військові ігри, вони чимось схожі на Олімпіаду, ну, в плані організації, ну, змагань, да. Як, розкажи, цікаво було на таких побувати стартах? Очень классно было. Это там открытие соревнования было очень классное. Ну, мы, конечно, долго ждали, но это все стоило того. Я не ожидала, ну, вообще не ожидала, что будет, потому что это первый старт мой такой, ну, серьезный. И когда я попала на него, я очень обрадовалась. И я вот до сих пор помню каждый момент, каждый день там проведенный. Мы много гуляли после соревнований. А что цікавого побачила в Китаї? Інша країна, інша культура? Очень много чего увидели. Ну, очень дружелюбные люди там. Они, мы вышли, получается, гулять в город. Там не очень много туристов. И они, каждый подходил, просил сфоткаться, просил рассказать, что мы тут делаем. И как бы они знали, что будут проводить здесь военный мир. И к этому очень сильно готовились. И прям вот для них увидеть нас, это как-то было такое прям, ну, невероятное. Люди очень хорошие. Мне понравилась обстановка. Розкажи, як зараз переживаєш карантин? Наскільки для спортсмена твого рівня складно в таких умовах тренуватися, як ти тренуєшся зараз? Я вже привикла. Спочатку була паніка. Я переживала очень, я думала, что, ну, блин, 2 недели пройдет, все нормально, мы дальше будем тренироваться, стадион. Но это как бы 2 недели прошло, потом еще неделя, и я как бы втянулась. Работаю много дома, получается, основную работу там делаю дома, у меня есть, ну, немного блинов, и я вот работаю, как Михайлович мне пишет, что делать, и я делаю. А бегать где можно? Бегаем в парках. По асфальту, ну, очень все хорошо. Нормально? Мы работаем, да, мы работаем, получается, ну, на 95%. Яку мету ставиш собі на цей літній сезон, коли він розпочнеться, що хочеться? Я дуже хочу, щоб він почався поскорее, тому що я дуже соскучилась по шиповкам, я соскучилась по колодкам, по вистрілу. Не знаю, ну, є такі люди, які соскучились так же само, як я, но я прям, ну, очень хочу. Я иногда беру шиповки, просто одеваю их, хожу по квартире. Ну, летом, как и прошлым летом, я планирую выиграть. Хочеться виграти чемпіонат України. Да, я планую виграти. А можна вже прогнозувати основна конкуренція, хто буде у тебе? Чи після карантину це буде сюрприз для всіх? Ну, конкуренція. Є молодь, яка росте. Даже Подгородецька, Яна Качур, Кристина Стой вроде бы тренируется. Ну, я не знаю, как насчет ее. Она уже как бы взрослая. Но вроде как должна тоже бежать. Конкуренция будет, как и, в принципе... Честно, я не знаю, потому что я не знаю, как они сейчас работают. В принципе, работают все по-разному. Я знаю, что они вроде бы на стадионе бегают. Но я не считаю, что я работаю хуже, чем кто-то. А можешь рассказать, какая дистанция твоя улюблена и чему ты остановилась на спринте? Я не знаю, почему я остановилась на спринте. Это так получилось, наверное, я даже не знаю. Ну, ты начала заниматься одразу легкоатлетикой, на який вид? Я делала все, я делала прыжки в длину, ну, тоже, кстати, неплохо прыгала. Ну, всегда любимый бег был, это 100 и 200, ой, 100 и 60. 60 я любила, потому что это не длинная дистанция, мне не так вставляло. 100 метров, получается, она подлиннее, и ты можешь наслаждаться этим бегом, если, конечно, все хорошо, тебя никто не подпирает. А, ну, 200 не особо люблю, потому что, наверное, пока еще не умею бегать их. Тоже тренируемся, готовимся на 200, тоже планируем бежать хорошо, быстро их. Дякую тобі, Вікторія, за розмову. І бажаю тобі обов'язково стати кращою в Україні, підтверджувати багато років цей статус кращої спринтерки України. Спасибо. На цьому ефір нашої програми добігає завершення. Нову цікаву розмову про спорт обіцяю цей же час на каналі Z рівно за тиждень. На цьому прощаюся. Шануйте спорт і будьте здорові!